Єдина громада, яка цього року дійшла до виборчого процесу – Полянська. 18 грудня там відбудуться вибори. Іде мова про об'єднання в одну громаду сіл – Поляна, Уклин, Плоске, Павлове, Оленево, Яківське, Плоський Потік, Родниківка та Родникова Гута. Ось у цьому залі і відбудеться голосування. На початок грудня у передвиборчих перегонах офіційно зареєстровано 7 претендентів на голову об'єднаної сільської громади. Готра Василь Михайлович, Дрогобецький Іван Іванович, ще один Дрогобецький Іван Іванович, Дрогобецький Іван Михайлович, Дрогобецький Ілля Васильович, Капустей Володимир Васильович і Капустей Михайло Петрович. Вибори – тема номер один у селах, які увійдуть до об'єднаної громади. Люди вказують на ряд проблем, які, як вони кажуть, роками не вирішують. Один з прикладів, який наводять – центральне кладовище. 8 років стоїть кладбище без огорожі, без воріт. І це обурює людей. На це були виділені кошти. Сільський голова на ці закиди має свою відповідь. У нас кладовище, як кладовище у всіх населених пунктах, нічим не гірше і нічим не краще. Ще влітку цього року із державного бюджету виділили кошти для будівництва берегоукріплення Полянської ріки, оскільки після паводків там знищена уся інфраструктура. Та, як кажуть активісти, субвенційні кошти спрямували на будівництво дамби у нежитловому урочищі. На мою думку, це не приваблива дамба. Є привабливіші міста, де можна покласти дамбу і використати земельну ділянку, ну, в більш комерційних цілях. А це пенсіонери, участка землі за дамбою немає, тому вона не інтересна. Пана Андрія та його однодумців обурює, що сільський голова недоцільно використовує кошти, а на це ніхто не реагує. Чинний сільський голова каже, дамбу побудували там, де вона найбільш необхідна. Цей об'єкт був збудований відповідно до постанови Кабінету міністрів, зданий в експлуатацію, всі документи передані в Кабінет міністрів. Інше питання, яке непокоїть місцевих – встановлення вуличного освітлення з альтернативним. Джерел. Ці світильники на сонячних батареях – це була гордість нашого села. Затрачені великі кошти на нього. І вони не діють. Як розцінювати це? Це бездарно витрачені кошти чи безвідповідальне ставлення до фірми, яка гарантувала це? Вартість таких ліхтарів разом із виконаними роботами сягла 700 тисяч гривень. Будівництво вуличної мережі освітлення із запровадженням енергоефективних заходів включало 34 світлодіодні світильники з опорами та сонячними панелями. Працювали вони перші півроку, каже Андрій Гриньов. Тепер дорога вночі не освітлюється, безпеки ніякої. Сільський голова ці закиди активістів заперечує. У встановленні тих світильників брав участь фонд ПРОО, який контролює кожну копієчку. Фонд, він зразу контролює, якщо бачить щось не так, то однозначно він буде писати в адміністрацію і всі інші правоохоронні органи, що там кошти Євросоюзу і не можна з ними гратися. У представників сусідніх сіл є претензії щодо земельних питань. Полянська сільська рада видала приватному підприємцю з міста Києва землю Плосківської сільської ради. Яким чином це зробилося, на якому рівні це вирішувалося, це нікому не відомо. Активісти кажуть, були питання і до розташування виборчої комісії, яка знаходиться у тісному приміщенні сільської ради. Зафіксували і нібито факт втручання у роботу комісії, що загрожує зривом виборчого процесу. Хтось комп'ютер працював, хтось втручався в комп'ютер. Ось про це був викликаний наряд міліції. Факт зафіксований, докази є, є відеосйомка, є фотодокази, і комп'ютер опечатаний, і буде про це кримінальна справа. Тому що це було втручання в роботу комісії, там були на комп'ютері дані, були персональні дані, були дані, які не можна було до якогось часу опубліковувати. Тим часом, поки у Поляні тривають виборчі баталії та взаємні звинувачення, інтернет-видання пишуть про різні скандали. У комісії йде підготовка. Голова ТВК каже, до недільного голосування у них все готове. Порушень не помічають ніяких. Отримали уточнені списки виборців. Отримали протоколи. Акти, витяги із списку. Проходить згідно закону, як я повторюся ще раз. Ну, порушень нема ніяких. Я думаю, що буде все добре. Не знаю, що нам Миколай підготував.